Завтра виповнюється 145 років від дня народження Лесі Українки. Талановита українська письменниця, перекладач, культурний діяч. До світу витонченої поезії Лесі Українки запрошуємо наших глядачів у наступному матеріалі. Лариса Петрівна Косач, Леся Українка, окраса і гордість української нації, народна поетеса. Її твори просякнуті національним духом і сьогодні залишаються сучасними. Її поезії спонукають до справедливості, досконалості, добра. Тому читачі і сьогодні тамують спрагу з джерел лесиної поезії. А ось потенційних читачів має зацікавити виставка у вітрині читальної зали бібліотеки. Поринути у світ національного світовідчуття та світорозуміння Лесі Українки запрошує експозиція під назвою «Хто вам сказав, що я слабка». Зі шкільної програми, мабуть, пам'ятають про невиліковну хворобу Лесі Українки і що цю тяжкість вона вклала у міжуряддя своєї поезії. Але я б хотіла, щоб кременчужани відкрили її з нового боку, адже вона сильна. Сильна своєю поезією, сильна своїм українським словом. У відділі читальної зали Центральної міської бібліотеки імені Горького запроваджують сучасні інноваційні методи роботи, такі як віртуальна виставка. До ювілейної дати Лесі Українки була підготовлена віртуальна виставка, виставка краудсорсинг, яка буде викладена на сайті бібліотечної системи міста Кременчука. І ми запрошуємо всіх подивитися на цю виставку, тому що вона цікава дуже тим, що не тільки школярі, не тільки бібліотекарі читають поезію цієї видатної особистості, але й відомі люди Кременчука. Пропонуємо до вашої уваги уривки з бібліотечної відеовиставки. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню, дзвінку, голосну. То знов таємно тихо шепотіла. Краще йди в темний гай, у зелений розмай, або в поле, де вітер гуляє, на дозвіллі і з лихом собі розмовляй, може там його вітер розмає. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипла квітки, вона летіла хутко, мов сто крила. Нічка тиха і темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була. У Лесі Українці приваблюють риси, притаманні багатьом поколінням українських жінок. У наших генах закодовано пам'ять про звитяги гордих козачок, українських берегинь, які брали на себе відповідальність за виживання роду. Сьогодні кременчуцькі новини запросили кременчужанок взяти участь у своєрідному флешмобі, присвяченому річниці з дня народження геніальної поетеси Лесі Українки. Хотіли б я піснею стати, усю хвилину ясну. Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінкині. Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне. Ясніше, ніж зорі ясніє, гучніше, ніж море гучне. Читайте поезії, поєднуйте духовне і матеріальне, небесне і земне, внутрішнє і зовнішнє, чоловіче і жіноче, раціональне і сердечне, щоб відчути себе гармонійною і цілісною людиною.